Допомогти переселенцям вирішити юридичні питання – мета круглого столу, на якому зібрались представники різних громадських організацій та державних правових відомств краю, що тримають на контролі питання, пов'язані з вимушеними переселенцями українців зі Сходу та Криму. То тут ми будемо говорити про правові аспекти захисту ВПО в контексті інтеграції у місцеві громади. Бо зараз такий час, що у нас створюються територіальні громади, ми не знаємо, коли закінчиться АТО, ми не знаємо, як буде далі, і багато переселенців, особливо ті, які переїхали у Закарпатську область, виявили бажання тут залишитися. Значить, вони будуть місцевими жителями, тому це також дуже важливо, цей аспект. Згідно із законодавством, правова допомога для переселенців безкоштовна. На Закарпатті її надають в Центрі безоплатної вторинної правової допомоги, а також у Бюро правової допомоги, що діють в кожному районі області. Сюди переселенці можуть звернутися за юридичною консультацією, а також отримати адвоката, який представлятиме їхні інтереси в судах. Хочу зазначити, що тільки в цьому році у нас із 700 доручень, які ми видали нашим адвокатам для представлення інтересів у цивільних справах, 5% було таких осіб, що потребували допомоги, як особи, що перебувають на нашій території, переселилися з Криму і Сходу України. Сьогодні на Закарпатті зареєстровано близько 4,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які час від часу потребують юридичної допомоги. Діти народжуються, а потім дітки ростуть, їм потрібно отримувати паспорти. Зараз теж велика проблема, 14-літні, 16-літні, вони не мають і не можуть мати реєстрацію, це дуже з тим стикаємося. Іноді виникають проблеми з соціальними виплатами, з верифікацією, з ідентифікацією, тобто проблем досить багато. За результатами круглого столу присутні представники державних та громадських організацій в першу чергу обмінялись досвідом роботи, а також узгодили план дій, покликаний об'єднати зусилля задля покращення надання правової допомоги тим, хто цього потребує.